Стрілянина посеред білого дня у Мукачеві невідомий відкрив вогонь з автомата по кількох позашляховиках. Звідти у відповідь лунали пістолетні постріли. На відео самовидці видно, що один з учасників перестрілювання був поранений. Камери спостереження також зафіксували стрільця, який, дочекавшись машин, відкрив вогонь з автомата. Нападнику вдалося втекти. І от тепер шукає поліція. Правоохоронці повідомили, зловмисник поранив двох людей. Місцевий кореспондент Віталій Глагола в телеграм-каналі повідомив, кілер на вулиці Мукачева поцілив Артура Пашкуляка та його охоронців. Пашкуляк був помічником екс-нардепа Михайла Ланьо. Прізвище останнього фігурувало в новинах 2015-го, коли зустріч місцевого правого сектору з оточенням Ланьо закінчилася стріляниною. Попередню версію сьогоднішнього інциденту в поліції поки що не озвучують. Тим часом міська рада звернулася до президента з проханням ввести в Мукачево спецпідрозділи Нацгвардії та Нацполіції для боротьби з місцевим криміналітетом.